У Рівному студенти та викладачі професійних коледжів взялися робити буржуйки для Збройних сил України. Міні-пічки виготовляють із підручних матеріалів. Усі вироби автономні та мобільні. Їх можна розмістити у будь-якому окопі чи бліндажі. Під потреби військових навчальну майстерню одного з місцевих коледжів перепрофілювали ще від початку повномасштабного вторгнення. За цей час зробили уже сотні обігрівачів і не припиняють дотепер. Подивіться. У навчально-виробничій майстерні одного з рівненських коледжів кипить робота. До настання холодів поспішають наробити міні-пічок для військових. Вона зроблена з автомобільних дисків різних розмірів. Їх встановлюють як безпосередньо в окопах, так і в місцях, де, скажімо, треба відпочити, зігрітися. Усім процесом керує пан Володимир. Він вже понад 5 років навчає майбутніх зварювальників. Чисто це ось тут, тобто включаємо. Анатолій – студент другого курсу. Хлопець тільки опановує навички майбутньої професії. Після пар приходить до майстерні і береться до роботи, бо так, каже, хоче допомогти ЗСУ. В основному ми зачищаємо і щось обрізаємо, як потрібно. Інколи ще подрівняємо і варимо, як учимося. Скоро зима, похолодання, потрібно буде допомагати воїнам хоча б такими можливостями. Обігрівачі майструють з підручних матеріалів. Кинулися купувати метал, ціна на метал досить висока, і прийняли рішення робити з того, що є доступно. Тобто, маючи обладнання, маючи робочу силу, прийняли рішення робити це з дисків. Робимо це із газових балонів, з дисків під фреону. Цю навчальну майстерню перепрофілювали під потреби військових ще на початку повномасштабного вторгнення. За цей час тут зробили уже сотні хендмейд-буржуйок. Їх передали бійцям на передову та на звільнені від окупантів Харківщину та Херсонщину. Ми робимо як для обігріву приміщень, окопів, для сушки речей, для приготування їжі. Тобто за допомогою волонтерів нам вже конкретно кажуть, які треба, ми швиденько робимо і відправляємо. Наприкінці літа майстерня запрацювала з новою силою, адже потреба в буржуйках не зникла. Ближче до зими, прогнозують, замовлень стане більше. З Рівного з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.